Слушайте, может, распишетесь, пока вы здесь? Я не даю автографы, но, пожалуй, сделаю исключение. Согласен участие. Вдруг вы попали в кадр? Не придется размывать вам лицо. Мне тоже подписать? Нет, размоем лицо. Американський актор, сценарист і режисер. У 90-ті роки він був визнаний журналом Empire кінозіркою всіх часів, а також включений в топ-100 акторів планети. Сьогодні свій день народження відзначає Стів Бушемі. Перед приходом всесвітньої слави йому довелося працювати і продавцем морозива, і офіціантом, і навіть вантажником. Бушемі збирав гроші, не забуваючи про мрію стати актором. Як тільки набралася потрібна сума, він звільнився і вступив до театрального інституту, перебравшись в Манхеттен. Віроломним моментом в кар'єрі початківця актора став фільм «Прощальні погляди». Бушемі дісталася роль музиканта, який помирав від СНІДу. Цей фільм був першим, який поставив цю проблему в кіно. Стів з'явився в картині всього на кілька хвилин, але запам'ятався глядачам. Актор вважає, що саме з роботи в цій картині почалася його кар'єра. Зустріч з братами Коєн виявилась напрочуд плідною для Бушемі. Він знявся у 6 стрічках, серед яких Бартон Фінк, Перехрестя Міллера, а також фільм «Фарго». Стів зіграв одного з двох злочинців, які повинні викрасти дружину чоловіка за його ж спецзамовленням. Ти хочеш, щоб твою жену похитили? Да. Значить, ти платиш викуп 80 тисяч баксів. Половину 40 тисяч даєш нам, половину оставляєш собі. Я б не читала в цьому сказки. Мабуть, найбільш культовою для Бушемі можна вважати роль містера Рожевого у Квентіна Тарантіно в картині «Скажені пси». Вони випадково зустрілися якраз тоді, коли режисер шукав акторів для свого фільму. Тарантіно запропонував зіграти містера Оранжевого, однак Стів обрав саме Рожевого. Варто зазначити, що актор завжди, знайомлячись зі сценарієм, цікавиться, чи залишиться його герой живим в кінці картини. Прошу прощення, містер Розовий. Можу вам не надо, так это еще чашку кофе. Господи, они же с голоду не помирают. Получают минимальную зарплату. Я сам получал минимальную зарплату, и мне не так везло, чтобы общество считало мою работу заслуживающей чаевых. То есть тебе все равно, что они живут в твоих чаевых. Знаешь, что это такое? Самая маленькая в мире скрипка, которая играет только для официанток. Ты вообще не соображаешь, о чем говоришь. Эти люди пашут как проклятые. Это тяжелый труд. І в Макдональдсі тяжело, но там чаєвих ніхто не дає. Завдяки тому, що актор завжди працював з повною віддачею, режисери, запрошуючи його, були впевнені, що він впорається з будь-якою роллю. У картині «Відчайдушний», знятої Родрігесом, герой якого зіграв актор, лякав бармена мексиканцем, який, заходячи в ресторани, громив все навколо. Стів вже не раз пробував себе в якості режисера. Одна з останніх його робіт – фільм «Інтерв'ю», де знявся він сам разом з Сієною Міллер. А фільм «Самотній Джим» був відзначений кінофестивалем в Санденсі, завоювавши гран-прі. Бушемі – затребуваний актор, який за рік бере участь в зйомках від 5 до 8 фільмів. Останніми картинами на сьогоднішній день в фільмографії актора є «Швець», «Пораз і Піт» і тоталітарна комедія «Смерть Сталіна». В моїй діяльності члена президіуму ти б бачив свою рожу.